суботу, 15 липня, у місті Хуст біля підніжжя Замкової гори актори Мукачівського драматичного театру «Просто неба» показали театральну історичну виставу «Легенда про дівчину-рятівницю». Треба людей трошки відволікти від тої всієї негативної, депресивної інформації, яку ми отримуємо з різних каналів, і трошки їх відтягнути у те вільне, гарне життя, яке буде після закінчення військових дій і після нашої перемоги. Сьогодні ви попрались, любі діти! Твоє вітання з іншими тримі! Вітайте з Богом, мужем порадіти! Свій перший шлюбний танець розпочніть! Для акторів постановки під відкритим небом та ще й на такій історичній території – новий досвід, проте корисний та незабутній. Світлі почуття про те, що потрібно зазвичай слухати себе. І тут, звичайно, цікаво дітям, тому що тут багато всілякого такого, знаєте, як рицарі, бої, оце, що подобається діткам. Також тут дуже гарно розкрита тема кохання. Звісно, це вічна тема. Я сподіваюся, глядачам сподобалось, тому що це все так експериментально, не на сцені театру. Крім того, у рамках заходу можна було взяти участь у майстер-класах із ткацтва, ковальства та лозоплетіння. Село Іза – столиця лозоплетіння на Закарпатті. Наразі асортимент виробів сягає близько 10 тисяч найменувань. Вироби з лози у нас дуже популярні, багато туристів приходять. Готовляють з літньої лози, з вареної лози, верба така є. Ми вирощуємо сільськогосподарську продукцію, як я сільськогосподарську продукцію, так вирощуємо і лозу на плантаціях. Наше лозоплетіння занесено в Національний фонд України, як лозоплетіння. І слава Богу, це при допомозі нашого Хуцького ОТГ, яким щиро дякуємо. У нас любої вікової категорії. Хто може держати корзинку в руках, той і плете. У нас діти допомагають батькам чистити лозу, колоти лозу, плести маленькі кошечки, такі маленькі, учиться донечка, плетуть батькам. І ми учимо дітей. Важливо пам'ятати та цінувати традиції та культуру рідного краю. Адже тільки у такий спосіб кожен з нас може культурно розвиватися.